Вітаю вас в ефірі «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Останнє засідання парламенту 6-го скликання планують на 4 грудня. Обласна рада прийняла рішення щодо зміни статусу Чорткова, Кременця і Бережан. Завтра в Парижі у Луврі розпочне діяти виставка робіт нашого видатного земляка, скульптора Іоанна Георга Пінзеля. Сьогодні набрав чинності новий кримінальний процесуальний кодекс України. Створено єдиний реєстр досудових розслідувань, в якому реєструватимуть заяви про злочини. Кожен слідчий отримав персональний електронний ключ для входу в систему. Кодекс передбачає технічне переоснащення суддів. Зокрема, можливість здійснення процесуальних дій у режимі відеоконференції. Протягом 5 років буде створено Державне бюро розслідувань – новий орган, якому перейде розслідування злочинів, скоєних високопосадовцями, співробітниками правоохоронних органів і суддями. Також за новим кодексом захисниками можуть стати тільки адвокати, зареєстровані в реєстрі. Новий КПК вводить поняття «угоди зі слідством». Голова Верховної Ради України Володимир Литвин доручив підготувати останнє засідання парламенту 6-го скликання 4 грудня. Та ймовірно, щоб затвердити бюджет на 2013 рік нинішнім парламентським складом, народні обранці зберуться ще раз позачергово. Про це спікер заявив під час засідання Погоджувальної ради. Урядові законопроекти, закони з пропозиціями президента, питання призначення і звільнення суддів. Аби розглянути зазначені теми, нардепи цього пленарного тижня зберуться лише на один день – 20 листопада. Востаннє таким складом парламент працюватиме 4 грудня. Утім, на порядку денному немає бюджету 2013. Над документом ще працює уряд, тож не виключено, що Верховна Рада збереться ще раз на позачергове засідання, щоб затвердити кошторис на наступний рік. Я хотів, щоб завершити свою каденцію роботи спікером прийняттям державного бюджету, для того, щоб Верховна Рада виконала сповна те, що вона має зробити. Це в мене була така позиція, ідея, я намагався з урядом неодноразово її обговорювати. Разом з тим, уряд потребує ще як мінімум тиждень для того, щоб узгодити всі макроекономічні показники. Тобто робота над бюджетом триває. Ухвалити бюджет 2013 нинішнім складом Верховної Ради сподіваються і в Партії регіонів. Подразделение Кабинета министров, специалисты работают в этом направлении довольно напряженном графике. О том, что действительно они хотят согласовать еще ряд параметров, не все, а ряд параметров с Международным валютным фондом, по которым они работают непосредственно с этой организацией. И что вообще-то идеально данный вопрос закончить в течение недели. Ще одне актуальне питання, яке поки що залишиться без уваги нардепів – внесення змін до закону про обрання народних депутатів, зокрема щодо перевиборів в мажоритарних округах. Як відомо, приводом для цього стали порушення під час парламентських виборів у жовтні цього року, внаслідок чого ЦВК не змогла визначити результатів волевиявлення на 5 округах. За словами спікера, у проєкті закону повинні чітко визначатися причини та умови для проведення повторного голосування. Коли я чую розмови, що не можна було встановити результатів виборів, в мене виникає питання. А що було зроблено для того, щоб встановити результати виборів? Що голосували? Що підраховували бюлетені? Що порушені є кримінальні справи? Якщо, наприклад, не можна встановити по таких-то виборчих дільницях, то яка причина? Зіпсовані були бюлетені? Очевидно, треба ставити питання про порушення кримінальної справи. З цим погоджується і опозиція, яка виступає проти перевиборів. За словами керівника фракції БЮТ «Батьківщина» Андрія Кожем'якіна, перш за все, необхідно встановити причини, через які ЦВК не може встановити результати виборів на певних округах. А усі причетні до фальсифікації мають нести кримінальну відповідальність. Наша фракція категорично проти розгляду закону про перевибори. Ми вимагаємо інформацію від генерального прокурора щодо тих подій, які відбувалися. І хто за це поніс відповідальність? Друге, за дії спецзагонів, які використовували спеціальні засоби проти мирних людей, які не озброєні, які захищали свої демократичні права, ми вимагаємо інформацію від міністра внутрішніх справ. Також своє останнє слово не сказав голова Центральної виборчої комісії, тому що в законі чітко сказано, що Центральна виборча комісія повинна визначати результати виборів.
Доки вимог опозиціонерів не задовольнять, вони відмовилися брати участь у підготовці першого засідання Верховної Ради нового скликання. Своєю чергою партія регіонів планує направити до складу робочої групи 12 осіб і запропонувати як очільника прем'єра Миколу Азарова. Володимир Литвин заявив про потребу формування робочої групи щонайпізніше 14 грудня. Вона має розпочати роботу 20-21 листопада. Кияни просять відновити історичну пам'ятку, зруйновану ще у минулому столітті. Пам'ятник державному діячу, реформатору, прем'єр-міністру Російської Федерації Петру Столипіну. Про це далі у сюжеті. Ідея відновити історичну справедливість, повернути киянам зруйнований в 1917 році пам'ятник прем'єр-міністру Російської імперії Петру Столипіну, не нова. У Міжнародному фонді «Єдиний світ», кажуть, з таким проханням звертаються кияни. Попри те, що постать реформатора царського уряду неоднозначна, підтримали цю ідею і історики. Дійсно, потрібно розвивати в київлянах пам'ять об історії свого міста. О славной, знаменитой древней истории. Заметьте, имперский Киев, Киев со славными традициями, он не присутствует ни в литературе, по сути дела, в современной. Его опять-таки пытаются замолчать, не замечать. И то, что Столыпин здесь похоронен, погиб, убит, для многих киевлян молодых является откровением. 1913 року, за два роки після вбивства Петра Столипіна в Києві, навпроти міської думи за гроші киян звели пам'ятник російському міністру. Простоя він недовго. Після лютневої революції скульптуру знесли. За 100 років після смерті реформатора громадські організації пропонують повернути статую киянам. Найвдаліше місце для монумента – площа біля оперного театру. Саме там очільника міністрів Російської імперії смертельно поранив терорист. Міжнародний фонд «Єдиний світ» разом із Державною архівною службою планують провести конкурс на найкращий проєкт. Місце постановки пам'ятника ми вже обговорювали з спеціалістами і, кажеться, прийшли к общему рішенню. Зараз, я думаю, найбільш оптимальне, і з цим всі згодились, встановити пам'ятник іменно перед оперним театром. Місця там вполне достатньо, і він тільки украсить пространство возле оперного театру. На початку року комісія Київради з питань культури і туризму відхилила пропозицію Міністерства культури Російської Федерації прийняти в дар пам'ятник Петру Столипіну. Нині ж ініціатори відновлення монумента кажуть, кияни самі готові зібрати кошти. Проте, чи дасть згоду на встановлення оновленого пам'ятника Кабінет міністрів, поки що питання. Збереження відеокамер, які 28 жовтня транслювали парламентські вибори 2012 року наживо, поклали на місцеву владу. Таке рішення на засіданні в понеділок ухвалила Центральна виборча комісія. А саме після завершення роботи системи відеоспостереження, зберігання програмно-апаратних комплексів забезпечується Радою міністрів Автономної Республіки Крим, обласними, Київською та Севастопольською міськими державними адміністраціями на підставі укладених із Центральною виборчою комісією договорів про безоплатне відповідальне зберігання. Зберігання обладнання ситуаційного центру системи відеоспостереження здійснюється ЦВК, повідомляє прес-служба Центрвиборчкому. Недобудовані приміщення обласної бібліотеки та обласного архіву треба довести до готовності. На цьому наголосив голова обласної ради Олексій Кайда. Він зауважив, ставши народним депутатом, робитиме усе, щоб будівлі стали до ладу. Голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда ознайомився зі станом будівництва двох найпроблемніших об'єктів соціального призначення. Це будівля Тернопільської обласної бібліотеки і обласного архіву. Не визначено державою пріоритетні власне об'єкти щодо фінансування, об'єкти, які стосуються соціально-економічної сфери, культурної сфери, спортивної сфери. І, власне, оце ось фінансування в різнобій. Ці моменти не дають, власне, завершити ті першочергові об'єкти, які є і в Тернополі, зокрема. Це і є архів наш обласний, і це є наша обласна бібліотека, це є ті довгобуди, які вже десятками років не можемо ніяк завершити. Хоча ці два об'єкти не добудовані, їх слід належним чином впорядкувати, щоб не втратити те, що зараз маємо, наголосив Олексій Кайда. Ці питання будемо піднімати при формуванні бюджету на 2013 рік і закладати необхідні статті витрат для того, щоб і проводити в тому числі і охорону цих об'єктів. Але і вже як народний депутат України моє буде завдання в Верховній Раді
вибивати ці кошти, які необхідні для власне завершення цих довгобудів. Для завершення будівництва обласного архіву як мінімум необхідно 18 мільйонів гривень. На обласну ж бібліотеку більше 30 мільйонів гривень. В кошторис входить все. Входять будівельні роботи, входять обладнання, входить комп'ютеризація, і все решта входить. І тому по наших підрахунках, щоб закінчити бібліотеку, потрібно більше 31 мільйон гривень. Архів на сьогоднішній день, ви, напевно, бачите, має величезну будівельну готовність. Опалення працює вже другий рік. Воно начинене, благоустрій зроблений, і зроблені такі речі, які на багатьох об'єктах не зроблені. Завтра в Парижі розпочне діяти виставка робіт нашого видатного земляка, скульптора Іоанна Георга Пінзеля. 27 робіт митця експонуватимуться у Луврі. Це один з найбільших музеїв світу. На виставку поїде і делегація з Тернопільщини. Там представлятиме мистецький альбом, в якому зібрані фото творчого доробку Пінзеля. Мистецький альбом про Пінзеля – єдине видання, з якого можна дізнатися про скульптора, побачити понад 50 його робіт, які збережені в Україні. Альбом вийшов на двох мовах. Приємно те, що на українській і на англійській. Але оскільки він буде презентуватися у Луврі, то ми вирішили ще каталог і підписи під репродукціями подати і на французькій мовах. Віра Стецько досліджує творчість Пінзеля майже 30 років. Каже, світ захоплюється роботами цього митця, оскільки він зумів поєднати тодішню українські традиції з традиціями епохи бароко. Відтак, нині його роботи оцінюються у мільйони доларів. Ми знаємо, що Пінзель появився тут в середині 1740-х років, саме в нас в Бучачі. І я завжди наголошую на тому, що Пінзель дуже пов'язаний з Бучачем. Навіть на те, що він працював і на Львівщині, і на Івано-Франківщині, все-таки він жив у Бучачі. Тут він одружився, тут в нього народилися сини, і багато пам'яток він полишив після себе на нашій землі. Зокрема, на виставці в Луврі будуть представлені пам'ятки 27 творів. Це, зокрема, з Покровської церкви, з костьолу у Бучачі. Будуть пам'ятки із Годовицького комплексу. От. І дуже приємно також те, що з Тернопільщини на цю виставку їде 9 робіт. Виставка у Луврі є результатом тривалої підготовки, каже пані Віра. Ще у 2007 році французи дізналися про Пінзеля. Тоді й запланували виставити його роботи в Луврі. Україна витратила понад мільйон гривень на реставрацію скульптур. До речі, саме завдяки цьому окремі роботи Пінзеля вдалося врятувати. Тернопільщина чи не єдиний регіон в Україні, який не має міст обласного значення. Тому обласна рада прийняла рішення щодо зміни статусу Чорткова, Кременця і Бережан. Зараз ця постанова чекає на рішення Верховної Ради. Що зміниться для жителів цих райцентрів – у сюжеті Олени Герасименко. Оскільки рано чи пізно адміністративна і територіальна реформа відбудеться, то область має мати свій погляд на те, як вона повинна відбутися в області. Тобто з позиції не очікування того, що нам доведуть з центру або з Києва, столиці, а з того, що би ми хотіли побачити в нашій області. Рано чи пізно, мій прогноз, що в наступному році ці всі процеси розпочнуться. Чому? Впродовж року різні структури області працювали над змінами адміністративно-територіального устрою. Дійшли висновку, що статус міста обласного значення треба надати Чорткову, Кременцю і Бережанам. Якщо три міста отримає статус міста обласного значення, гарантія, що районні лікарні будуть в Чорткові, в Бережанах, в Кременці, тобто ніхто гарантії не дає. Ми вже, особливо, коли навіть балотуючись по 35-му окрузі, навіть ми були в Бережанах, вони кажуть, чому лікарню забирають в Кузову. Приїжджаємо в Кузову, а чому лікарню забирають в Зборів? А Зборів каже, а чому лікарню забирають в Тернопіль? Тобто медики самі не знають, куди лікарня піде, але всі знають, що лікарню забирають. А тепер уявімо собі бабусю, яка живе на хуторі, яка можливо, там 70-85 кілометрів від цього майбутнього місця розташування лікарні, як їй добиратися по тих дорогах, які вже говорилося, як їй добиратися. Якщо буде місто обласного значення, це дає право, це не кажу обов'язково, але дає право створити в Чорткові, в Кременці чи в Бережанах, створити свій відділ охорони здоров'я. Статус міста обласного значення дозволить органам місцевого самоврядування отримувати фінансові ресурси, залучати певні інвестиції та зберігати кошти на місцях, а отже виплачувати зарплати, формувати бюджет та вкладати кошти в інфраструктуру міста. Гальмування з проведенням реформи, воно не дає можливості Україні
вийти на якусь ефективну модель управління. Ми втрачаємо неефективно кошти. Ми маємо ситуацію, коли твориться неефективні моделі бюрократичного управління процесами. А саме на процеси ми зараз спрямовуємо, держава спрямовує свій погляд. Фахівці Держфінінспекції в Тернопільській області провели ревізію фінансово-господарської діяльності Хоростківської комунальної дільничної лікарні. У результаті виявили фінансові порушення, що призвели до втрат майже 69 тисяч гривень, повідомляє прес-служба Держфінінспекції в області. У Тернополі співробітники кінологічного центру та військовослужбовці батальйону внутрішніх військ запросили у гості вихованців дитячого будинку «Вифлеєм». У цьому закладі доглядають та виховують дітей, позбавлених батьківського піклування. Міліціонери розповіли підліткам про своїх чотирилапих вихованців та провели екскурсію кінологічним центром. За словами кінологів, не кожна собака може стати службовою. Перед тим, як бути зарахованими у ряди правоохоронців, тварини проходять ретельний відбір. Перевіряють їх фізичні можливості, вивчають характер. Виявляється, у собак буває різна спеціалізація, яка залежить від їхнього темпераменту. Спеціальні собаки, патрульно-розшукові собаки та розшукові собаки. До спеціальних собак відносяться собаки по пошуку наркотичних засобів, а також спеціальні собаки по пошуку вибухових речовин та вибухівки. Сьогодні в обласному кінологічному центрі живуть і віддано несуть службу 15 собак. Усі тварини дуже досвідчені. На їх рахунку не один затриманий злочинець. Так, нещодавно один із вихованців центру допоміг затримати трьох злодіїв у Підволочиському районі. По сліду крадіїв тварина йшла 5 кілометрів непрохідними хащами, аж поки не вивела правоохоронців до схованки зловмисників. Ще один хвостатий допоміг у пошуках 6-річного хлопчика. Службові собаками здійснюють профілактичні заходи по відпрацюванню міста Тернополя та районних центрів нашої області. Собаки з Тернопільського кінологічного центру несуть службу не тільки на території нашої області. Двоє з них брали участь у миротворчій місії в Косово. Собака, обнюхавши по периметру території, обозначила своєю поведінкою, обозначила біля воріт. Там була розтяжка. Лимонка з розтяжкою, металічна проволока. Можемо собі уявити, не дай Бог, якби бездумати відразу пішли на штурм, були б без жертв, не обійшлося, собака допомогла. Діти були вражені від почутого, адже навіть не могли собі уявити, які складні завдання виконують міліцейські собаки. А кінологи продовжили дивувати маленьких гостей. Для дітлахів того дня підготували ще й показові виступи. Вищий клас дресирування продемонстрував школярам пес Барон. Розумний та відданий собака чітко виконував команди тренера. Впевнено долав перешкоди та перестрибував через двохметрову огорожу. І людина, і вівчарка безпомилково розуміли один одного. Це й не дивно, адже вони напарники, які побували вже не на одному бойовому завданні. Пізніше підполковник військової частини внутрішніх військ Віктор Шершун запросив дітлахів на екскурсію. Тут ретельно підготувалися до зустрічі маленьких гостей. Зробили все, щоб школярам було цікаво. Вихованцям дитячого будинку показали спецтехніку, зброю та засоби індивідуального захисту. Під пильним наглядом дорослих дітлахи роздивлялися гвинтівки, автомати та каски. Очі малюків сяїли, адже солдати кожному приділили увагу, відповідали на їх запитання. Втомлених, але задоволених дітей військовослужбовці запросили на вечерю. Пригощали гостей справжньою солдатською кашею, яка надзвичайно їм смакувала. Після участі у шоу «Голос країни діти» доля цього хлопчика схвилювала Україну. Романа Сасанчина не обрав жоден суддя, а соціальні мережі та сайт каналу «1+1» переповнені проханнями повернути хлопця на шоу. Маленький співак – наш земляк, родом із села Садки, що у Заліщицькому районі. Як живеться йому після проекту, дізнавалася Надія Турчин. На шоу хлопець талановито виконав італійську пісню. Історія Ромчика розчулила, бо не зрозумів, що його не обрали. Коли судді обернулися після закінчення пісні, дитячі очі сяяли радістю. Навіть за куліси увійшов зі словами «Мамо, до мене всі троє повернулися». Дізнавшись правду, хлопець розчарувався, а під час показу шоу по телевізору батьки заледве втішили Ромчика. «Тепер все добре», – зізнався він нам.
трошки засмутився після виступу, коли я подивився. А так от зараз все нормально, знову ходжу на вокал, грати до звичайної школи. Я займаюся музикою, ходжу до музичної школи до сусіднього села Товстого, то там я займаюся два рази на тиждень, у вівторок і в п'ятницю. А вдома, то коли захочу, можу багато разів на день грати. Коли натхнення є велике. А на чому ти граєш, розкажи нам? На акордеоні, а ще я граю, так сказати, на слух сам себе, то я на баяні, на піаніно, звичайно, на піаніно, тому що там рука така ж сама, як на акордеоні, і вже на гітарі пробую. Голос Ромчика прокинувся рано у 5 років, вилазив на найбільшу купу кукурудзи, мікрофоном йому слугувала теж кукурудза та співав так, що сусіди сходилися. Хлопець артистичний, чудово виконує гуморески, а для наших глядачів заспівав. Ой, під львівським самоком старий дуб стояв. Ой, під львівським самоком старий дуб стояв. А під цим дубочком партизан лишав. Ой, під львівським замком старий дуб стояв. А під цим дубочком партизан лишав. Ну, ця пісня, звичайно, дуже довго, там із 8 чи 9 стовпчиків, ну, не буду зараз, звичайно, так довго співати. Все, що не робиться, робиться на краще, переконана мати Ромчика Євдокія. Адже після участі у шоу перед ним відкрилося значно більше можливостей. Співати дуетом йому запропонували Олег Скрипка та Віктор Павлік. Запросили на навчання до Інституту мистецтв у Тернопільський національний педагогічний університет. Та щоб переїхати у Тернопіль, потрібне житло. Треба житла, а житла ми не маємо і не зможе оплатити. Якби що можливість, якщо от вся Україна на дитину відгукнулася, як би помогла б ця дитина, мала свою кімнатку тут, то ми б з чоловіком переїхали сюди і ми б його розвивали. Ну так, щоб його інакше він сюди попаде. Після участі у проєкті хлопець не розлучився зі своєю мрією співати. Голос та усі дані для цього у Ромчика є. А чи з'явиться можливість, покаже час. На сьогодні це всі новини. Бажаю вам гарного вечора і залишайтеся разом з каналом ТТБ.